Його з кожним днем стає все більше. І причини всім відомі. Це й календарна осінь і сильна посуха. Харківські двірники продовжують активно прибирати опале листя. Одні породи дерев вже почали активно позбавлятися від свого вбрання, а ось інші тільки-но розпочинають. Тож роботи у двірників та озеленювачів ще буде доволі багато. Ось як тривають роботи з прибирання у Салтівському районі. Осінній період є особливо відповідальним для наших працівників, адже опале листя може створювати певні незручності для мешканців та впливати на санітарний стан території. Якщо його вчасно не прибирати, воно може накопичуватися і створювати небезпеку на тротуарах, особливо під час дощів. Воно може блокувати зливову каналізацію, що призводить до підтоплень. Наші робітники щодня проводять ретельне прибирання прибудинкової території, зокрема тротуарів, проїздів і дитячих майданчиків. Для цього вони використовують ручні інструменти, такі як граблі та мітли, а також механізовану техніку, зокрема повітродувки для більш ефективного та швидкого збирання листя. Також працюють трактори з навантажувачами. Зібране листя вивозяться сміттєвозами для подальшої утилізації. Продовжуємо активно працювати, наводити лад на прибудинкових територіях. У вересні ми зібрали приблизно 9800 кубометрів листя і хочемо наголосити на правильності утилізації листя і сухої трави. Згідно з правил благоустрою, не можна спалювати листя, за це є штрафи. Коли ви спалюєте листя, то це є дим, він шкодить для нашого здоров'я, він потім неконтрольоване полум'я. Місто покривається чадним газом. У наших МНСників і так дуже багато роботи, вони працюють на прильотах, потім ще гасять ці пожежі. І тому ми закликаємо вас бути відповідальними, правильно утилізувати сміття. Це особливо стосується мешканців приватного сектору. Якщо у вас багато листя, будь ласка, використовуйте спеціальні вигрібні ями, контейнери і утилізуйте листя відповідно до правил. А ми зі своєї сторони на прибудинкових територіях прибираємо листя, вивозимо його і утилізуємо згідно з правилами. Тож продовжуємо піклуватися про чистоту нашого Харкова, щоб всі були відповідальними, здоровими і у безпеці. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.